Так, ну що, колеги, друзі, вже взявся випилювати. Забув зазняти відео. Перед тим зафіксувати, як воно виглядає, щит з перенесеним рисунком вже і перед випилюванням. От, бачимо, я переніс рисунок на щит. Ну, а перед тим склеїв щит. Товщина заготовки 45 мм в мінусі. От. Ну, з запасом бачимо, тут з запасом, тут з запасом. І що, переніс рисунок і тепер буду випилювати. Випилювати буду по контуру. Ось, випилювати буду моїм улюбленим лобзиком. Бачимо, він вже стартував. Валить як навіжений. Звичайна пилочка, якась китайська, і нормально шпарить. Якби поставив сюди фестулівську рідну, я думаю, що це взагалі було би атас. При тому, що в мене така вже підошва підмучена, ну, тобто змучена трохи. Ну, кут тримає чуть не ідеально, я не знаю тут чітко. Такі пироги, друзі. Фіксую. От такий щит. І така розмітка, така рама буде. Так що до роботи. Хтось дуже газує, хоче, видно, сильно їхати. Ну, отак. Переніс рисунок через кальку, тобто через копірку. Шаблоном. От. Половинка шаблона. Взяв, переніс. І поправив маркером. А далі буде далі. Слідкуємо уважно і спостерігаємо. Так, ну ось цілком рама виглядає. Наш епізод, який я вже достатньо добре пропрацював. Ось, ну зразу відповім на питання. Там питався Ігор, чому я починаю, чи я починаю знизу, чи я починаю зверху, там різьбу, чи якийсь алгоритм. Ні, не треба. Ну, я до того не прив'язуюся. Я просто взяв фрагмент збоку. Тобто пропрацював, подивився, перепровірив, чи всі мене глибини товщини влаштовують. От, тобто, це був такий якби експериментальний момент. В разі невдачі я мав би то зрізати, переклеїти, доклеїти і так далі. Ну, в принципі, все добре. От такі от елементи виходять. Тут ще є над чим працювати, в принципі. Треба тут попрацьовувати, ну і так далі тут різати. Бачимо, що є товщина. От, можете звернути увагу, що я от таку розмітку зробив. Це все буде вифрезеровуватися. Вифрезеровуватися буде фрезою. От. Ці епізоди, ті епізоди. От. Ну, там ще я не розмітив. І вони будуть вифрезеровуватися, потім будуть йти доклейки. Бачимо, такі ті листочки будуть доклеюватися. Ось. Ну, результат буде ось такий, подібний до цього. Так що от фіксую такий момент, щоб зрозуміти, ніби перебив, переніс малюнок, а тепер то треба все сфрезеровувати. Ну що ж. От така історія. Розмітив. Лишається така площина, до якої буде потім склеюватися верхня
накладочка.